10 ранку в Україні. Про головні події на цю мить далі випуску новин на ТВАЙ. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Авіація Збройних сил України влучним ударом знищила скупчення бойовиків та техніки, повідомляють у прес-центрі АТО. Натомість бойовики протягом ночі знову здійснювали напади на українських військових. З Градів кілька разів обстрілювали Луганський аеропорт, позиції десантників поблизу Амбросівки та блокпост поблизу населеного пункту Волнухіно. Терористи намагаються усіляко зупинити наступ сил АТО. Зокрема, додаткові сили стягують у Горлівку та Свердловськ. Терористи обстріляли колону 72-ї бригади, у якій 195 військових без зброї поверталися з Росії. Втрат немає, всі бійці живі і вже на батьківщині. Про це повідомляє прес-центр АТО. Нагадаю, напередодні внаслідок тривалого масового обстрілу терористами із важкої зброї частина бійців АТО була вимушена відступити на територію Росії. Перед відходом вони підірвали залишки бойової техніки та знищили свою зброю. Росія продовжує обстрілювати позиції Збройних сил України зі своєї території, нарощує кількість бронетехніки біля кордону та порушує повітряний простір країни. Про це йдеться у заяві українського МЗС. Міністерство вкотре вимагає від російської сторони негайно покласти край таким злочинним діям, спрямованим проти незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Відвести війська від кордону та приєднатися до зусиль Києва та міжнародного співтовариства з метою стабілізації ситуації у Донецькій та Луганській областях. Урядові обмеження для прихильників терористів. Відповідні законопроекти чиновники обіцяють подати вже до наступного засідання Верховної Ради 12 серпня. За словами міністра юстиції України Павла Петренка, при підготовці санкцій вітчизняний уряд брав приклад з ЄС та США. Йдеться, зокрема, про економічні, фінансові та банківські обмеження. У тому числі посилення контролю за компаніями із російським капіталом. Подібні інструменти боротьби з терористами нині використовує більшість цивілізованого світу, підкреслюють українські міністри. Заходи спрямовані в першу чергу для того, щоб не допустити незаконне фінансування і матеріально-технічну підтримку терористів, які діють на сході країни. Санкції запроваджені також рядом інших країн, зокрема Канади, Японії, Австралії. Таким чином мова не йде тільки про скоординовані дії Сполучених Штатів і Європейського Союзу, але скоординовані дії багатьох країн. Готові в уряді і до персональних санкцій. Зокрема, МВС вже оголосила в розшук російських депутатів Володимира Жириновського, Сергія Миронова і Геннадія Зюганова. Усі вони підозрюються у підтримці та фінансуванні озброєних терористів в Україні, а також зазіханні на її територіальну цілісність. До нових санкцій проти Росії долучилася і Японія. Обмеження передбачають замороження банківських рахунків фізичних та юридичних осіб, які, на думку Токіо, причетні до дестабілізації ситуації в Україні. Крім того, Японія вводить заборону на імпорт низки товарів із Криму. Прізвища конкретних осіб, назви організацій чи товарів, які потрапили під санкції, поки не оголошено. Нагадаю, це вже третє рішення Токіо відносно обмежень у стосунках із Росією за останній час. Колишні чиновники залишилися без пільг, зокрема, генерали у відставці, внутрішні службовці та державні радники. Нині вказаних осіб позбавили безоплатного санаторного лікування, відшкодування коштів за проїзд, 50-відсоткової знижки за користування державним житлом та комунальними послугами. А у разі продовження служби після вислуги позбавили медичного обслуговування за державний кошт. Відповідне розпорядження оприлюднене на офіційному сайті президента України Петра Порошенка. Україні цього року обіцяють рекордний урожай пшениці. Такого не було за всю історію держави, заявляють в гідрометцентрі. Завдяки сприятливій погоді збирають зерно з полів надзвичайно швидко, що зменшує його втрати. Натомість урожай кукурудзи та городини може не так потішити. Пізні культури найбільше бояться спеки, а вона протримається ще щонайменше до середини серпня. Спостерігається дуже висока врожайність озимої пшениці, яка, мабуть, буде найвищою
за всю історію України, як незалежності, так радянських часів і до того. Померла молодша дочка останнього гетьмана України. Напередодні у Швейцарії у віці 95 років пішла із життя Олена от Скоропадська, донька Павла Скоропадського. Вона народилася у Берліні. Через сімейні обставини часто змінювала місце проживання. Переважно жила у Швейцарії та Німеччині. Україну Олена от Скоропадська вперше відвідала лише у віці 70 років. Після цього ще кілька разів приїжджала на батьківщину свого батька. І поки це всі новини. Більше дивіться вже об 11:00. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі!